На землю! На землю! На землю, сказав! Давай, руки на землю! Руки на стола! Ось так відбувалися навчання у господарському суді Рівненської області. До участі спільно з антитерористичним центром УСБУ долучилися і служби судової охорони, поліція, патрульні, Нацгвардія та ДСНС. Основне завдання таких навчань – напрацювати злагоджений механізм дій усіх служб у боротьбі з тероризмом. Основна задача була відпрацювання злагодженості дій суб'єктів боротьби з тероризмом і також відпрацювання можливих елементів знешкодження терористів, визволення заручників у випадку, якщо така би ситуація відбулася дійсно в реалі. Усі учасники діяли за одним сценарієм. Двоє злочинців увірвалися у приміщення суду, здійснили напад на пункт пропуску та охоронців. Захопивши заручників, зачинилися в одній із залів судових засідань. За легендою захватили в залі судового засідання суддю і учасники судового засідання і, відповідно, ставили певні вимоги. Було прийнято рішення проводити зразу силову фазу, оскільки терористи вели себе неадекватно і мали певні характеристики на даних суб'єктів. Також були відпрацьовані й декілька варіантів операції визволення заручників та навіть пропрацювали сценарій замінування приміщення. Поліцейські вибухотехнічної служби разом із судовими охоронцями та рятувальниками обстежили об'єкт і виявили вибухонебезпечний предмет на другому поверсі адміністративної будівлі суду. Проводились окремі елементи знешкодження терористів як в приміщенні суду, так і вже при виїзді, при наданні автомобілю терористів відповідно з заручниками. Аліна Пучка, Ярослав Бондарчук, випуск новин.